Юристи та громадські діячі запевняють, громадянин Труханов не може брати участь у виборах мера Одеси. Він має іноземне громадянство щонайменше – Російської Федерації. Відповідно, не має права допуску до державної таємниці, тож ніяк не зможе виконувати функцію міського голови. Це означає, що є всі законні підстави анулювати реєстрацію Труханова кандидатом на відповідну посаду. Сам міський голова неодноразово заявляв, що припинив російське громадянство через суд. Навіть показував довідку, отриману в російському генконсульстві. Проте жодного разу не сказав, що це рішення оскаржено в апеляції. Московський обласний апеляційний суд відмінив це рішення і прекратив производство по ділу. Таким чином, немає рішення суду Російської Федерації, яке скасовує чи визнає недійсними паспорти Труханова. Ця людина неодноразово збрехала публічно. Чи потрібен мер одеситам, який публічно бреше і співпрацює реально з країною-агресором? Чому це, я вже пояснив, чому це доведено вже, я вважаю, що він співпрацює з країною-агресором. Тому що йому консульство російське видавало відповідні справки, довідки в той час, коли він був громадянином. Це нонсенс. Тому ми будемо наполягати, щоб наш позов задовольнили і Труханова відмінили його реєстрацію на посаду міського голови. Михайло Козаконь подав позовну заяву до суду про скасування постанови міської територіальної виборчої комісії про реєстрацію кандидатом на посаду міського голови Геннадія Труханова. Далі слово за Фемідою.